Дивіться, які ціни на качельки. А це, боже, 600 євро. Ось це. І оце 500 євро. Мадре мія, які ціни. О, я теж хочу, доць. Можна з тобою? Диві, красиво. Ми приїхали в квітковий магазин. У нашої баби завтра день народження, в другої баби. І будемо вибирати квітки. Красота. А во, диви, скільки є. Біленькі? А ці во, диви, які гарні. Це мої улюблені квіти тепер. А от такі купимо бабі. Та воно тільки той чи є? Угу. Можна оту. Дивись, бачу, воно тут більше закритих. Ай. Але чи вони розпустяться? Розпустяться? Та мали би. Ну, або даруємо отаку, вона вже відкрита, в принципі. Клас. Боже, яка красота. Боніто. Йой. Дивись, дивись, це буде рости перчик, бачиш? Ось такий перчик. Ну, ну і пікантне. Дивись, який клас. І це перчик, так. Тільки важе пальчики не бери, щоб не поламати, добре? Клас. Яка красота. Ещо, ещо, ещо. Sí, a ver, aquí hay tomates. ¿Ves? Elena, a ver. ¿Qué es esto? ¿Ensalada? Lechuga, ¿ves? Mhm. Клас. Ми не вперше в цьому магазині бували, але вперше попали на це подвір'я, де продають ось ці квітки, дерева, кущі і все решта. Надзвичайна красота. Я би там ходила і ходила. Квітів до кольору, до вибору. Ну і правда, ціни в цьому магазині, вони трошки дорожчі, ніж в будь-яких інших магазинах квіткових. Одразу захотілося скупити все, але зупиняла думка, куди це все ставити. Ки кіриш авер? Мадре мі, ке дісіш? Е? Камелія. Ке боніта камелія. Вау, елі. Елена, тут бігати не треба, доць? Вау, це рододендрон. Скоро буде цвісти. Клас. Скільки він коштує? І парке? А ну, скільки коштує? Так, він коштує 27 євро. Клас. No. No hay nada más. No, pero algo quiero ver. No, tenemos que volver. ¿Ves? Ah, pero aquí hay personas. Sí, mandarine. Citrus. Voy a ver algo que están haciendo súper grande. Están creciendo grande. Clematis. Вони гнилі вже, та, бо вони впали, доць. Але вони не гамаються. Ота тверда. Ууу, Елена, авер. Нерви, тільки нерви. Це лимони, бачите, які лимони? Боже, які великі, га? Дивись. Клас. Супер. Ну-ну-ну.
Лена, рвати не можна, бо нас не сварять. Ну, які лимони класні. Клас. Дивіться, оце є червона, ой, це агрус, да? Рібіс кріспа, малина, вау, ага, крутий зрок, є порічки, є чорні порічки, яка смачна малина, угу, і тут мандарин, так, мені терміново треба хардін, великий хардін, дивіться, які є глечки. Ого, і ціна на них така потужна, 55 євро ось це. А, вони всі пластикові. Я думала, вони якісь кераміка. Ось такі є. Ось такі є. Вау, який. Це прямо на якесь дерево. Ось такі є. А, це вже якийсь граніт, камінь якийсь. Ось таку красоту ми купили для моєї свекрухи. Завтра йдемо її вітати. Тримайся! Привітали ми нашу бабу і поїхали на пікнік в такий ось парк. Це недалеко від нас. Погода була чудесна, тому ми вирішили все ж таки провести час на природі. Так, набагато краще. Всім привіт! У нас же тепленько, вітер, правда, досить холодний. Ми сьогодні в парку відпочиваємо, маємо такий міні-пікнічок. Шашлик ми не смажемо, тут не можна смажити. Ми принесли з собою все готове. Тут Надя вирішила спортом позайматися, молодість згадати. Як вам такі викрутаси? От такі в нас сьогодні розваги. Дітки сказали, щоб я знімала їх на відео. Мої діти зависають тут вже півдня. Зараз нас вже потепліло, сонечко, і ми боїмося, щоб ми не згоріли. Тому намагаємося сховатись трошки в тінь. Це верба.
Ще ми вже приїхали з парку. Ще заїхали, помили нашу машинку. Зачіска в мене. Ух! Мій парукар сьогодні вітер. І починається у нас новий робочий тиждень. Тому всім бажаю гарного завершення вихідного дня і гарних буднів. Всім па-па!